Ринок свободи. 25-й Львівський форум видавців обрав свою головну тему. Із визначенням основного гасла організаторам допомогла програма «Рада фестивалю». На ринку свободи говоритимуть про те, як люди торгують своїми уявленнями про волю під тиском обставин. А також про те, як визначається ціна свободи залежно від умов торгівлі та суб'єкту, який стає її споживачем. Це гасло стане спільною темою як для форуму видавців, так і для 13-го Львівського міжнародного літературного фестивалю. We'll be right back.